Кольорова вовна, мильний розчин, спеціальна плівка, нитки, клей та різноманітні дрібні прикраси, намистинки, паєтки й бісер. Це перелік найнеобхіднішого, що має бути у скринці-рукодільниці, каже майстриня Ірина Оленнікова. Починати вона радить із виготовлення найпростіших іграшок – сніговиків чи ялинок. Для того, щоб вилок вийшовся крепкий, ми вот эту шорстку овечью, она у нас уже окрашенная, беленькая, как раз будет для снеговичка. Будем выкладывать, вытаскивая маленькими прядочками в одном направлении. Поскольку мы будем делать еще и елочку, то мы добавим зеленого цвета. Укладено в кілька шарів вовну, майстриня накриває сіткою та заливає теплим мильним розчином. Каже, важливо добряче прим'яти мокру вовну, потім виполоскати і висушити готове полотно. Техніка, в якій працює Ірина Оленнікова, так і називається – мокре валяння або фелтінг. Наш войлок просох, от він у нас вже готовий, я його прогладила утюжком. І зараз ми будемо робити сніговичка. З білої частки повсті майстриня вирізає три різних за розміром кола, із зеленої – чотири трикутники. Це і є основи для іграшок. Далі їх можна зшити, склеїти та прикрасити. Для оздоблення підійде будь-що – шматочки тканини, намистинки, гудзики та паєтки. Останній штрих – почепити нову іграшку на ялинку. В ітогі у нас вийшли дві такі замечательні ялинкові іграшки. Смотрите, какие. Их можно повесить на елочку, можно оформить открыточку, а можно сделать вот такую праздничную картинку, если использовать рамочку. Такі рукотворні іграшки та прикраси, каже майстриня, зроблять ялинку унікальною, а новорічну атмосферу в оселі теплішою та затишнішою. Юлія Кричкова, Назар Кіндрачук, Крим, Севастополь, 5 канал.